Доброго дня, друзі! Мене звати Дмитро, і це канал «Дмитро на колесах». Сьогодні я вам розкажу про ще одну зручну сумочку, точніше, одразу дві, котрі вам стануть на годі, можливо, в покатушках щоденних. І я розкажу, що це за сумка. Сумка кріпиться на кермі, має отакий кріпеж. Зараз я покажу, як він працює. Тобто, бачите, щолк, висить, щолк, є. І кріпиться вона в цій частині. Фіксується за рахунок кріплення, болт йде в комплекті, хоча у вас він і так є. І не заважає при цьому, бачите, у мене велокомп'ютер тут стоїть і на виносі керма, і вони не заважають. Тобто з вами постійно два гаманця. Ось такі. Самі сумки виконані з матеріалу, котрий не боїться вологи, тобто ця верхня частина закриває дощ їй по барабану. Всередині сумка має додатковий шар від вологи, тобто надійна, навіть якщо ви попадете в зливу. Тут товстий такий матеріал, і всередині викладено ще один такий шар, який захищає від вологи. Це невеличкі такі сумочки на кермо, але вони будуть дуже в нагоді тим, у кого вже все обвішано на ровері, нема куди повісити, і ось тут залишилось одне єдине місце. І бачите, його можна використовувати досить круто. Кріпиться тут, при цьому не заважає, я дивлюсь свій велокомп'ютер, я все показники бачу, і все, у мене така зручна сумочка на кермо. Хто роздивляється такі невеличкі, такі, знаєте, комфортні штукенці, це вам сподобається, бо тут все під рукою, достали, не заважає ні крутити, ні вкручувати, ні їхати, не веде кермо, нема майже ваги, але все зручно. Так що ось таке, знімається дуже просто, тобто не обов'язково знімати все кріплення. Тут є така, хоп, нажали і все. Так само тут натиснули, знялось, взяли з собою, а кріплення залишається на кермі. Ось така сумочка, точніше подвійна сумка від Автор. Має логотипи з двох сторін. Маленька, невеличка, компактна, зручна. Мені сподобалось, тобто така. Я спочатку не зрозумів, як воно кріпиться, коли бачив на картинці, а потім, коли зрозумів, що це просто відкручується ось цей болт, пускається і фіксується зверху. Класно. Мене звати Дмитро, це був канал «Дмитро на колесах», і це була наступна сумка від Автор. Ось така маленька, невеличка на кермо. Хто любить такі комфортні речі, зручні, та роздивляйтесь. Сподіваюсь, вам мої поради були доречні, і ви побачили, як ця сумка виглядає вживу. До нових зустрічей, друзі, підписуйтесь на канал, буду далі розказувати вам про те, чим користуюсь сам.